Вітаю вас, шановні глядачі. Я Юрій Петраш, і сьогодні у нас для вас приємна новина. Зараз я знаходжусь у місті Дніпро за адресою Слобожанський проспект, 60. Саме тут, в непростий і складний для нашої країни час, компанія «Фанатик», як і вся країна, відбудовує економіку. Сьогодні ми відкриваємо перший заклад, який має назву «Фанатик Піца». Весь світ знає, що в Україні самі мужні чоловіки. А дівчата в Україні самі гарні, які готують самий смачний борщ, ліплять самі чудові вареники і готують саму неперевершену піцу. Друзі, запрошуємо вас скуштувати нашу піцу, і я впевнений, що вам вона дуже сподобається. Дніпро, Слобожанського, 60.